Київщина – місце, де річка Ірпінь впадає в київське водосховище, одне зі стратегічних місць битви за столицю. Саме тут підрив гідроспоруд на дамбі дозволив зупинити росіян. До того, як росіян вибили, тут був межпозиційний простір, тобто територія, яка прострілювалася з обох боків. Ось там стояли збройні сили, там були окупанти. Дорогу хоч і трохи полагодили, але й досі можна побачити сліди численних прильотів. Саме по цій дамбі в село заходили передові загони української піхоти. Невдовзі за ними наша знімальна група. Ось як виглядали козаровичі 1 квітня. Ось це БМП по нам працювало, їхнє. Звідси від'їжджала. І це ПТУР. Відтоді минуло майже 4 місяці, але на дамбі й досі можна знайти залишки боєприпасів. Це фрагмент шнура чи дрота керування від керованої протитанкової ракети, так званого ПТУРа. І тут вони літали досить активно, і такого можна багато зустріти. А затоплені низини зазеленіли і перетворилися на мальовничі заливи. Просто рай для рибалок. Є вчора і завтра. Але навіть на риболовлі місцеві жителі повертаються у розмовах до часів бойових дій та окупації. Там от їхній склад бомбили експериментально було. А потім вже по домах, як почали, то вже треба було тікати. І то я не хотів, думаю, жінку проведу до провів через насосну, а назад мене не пустив. У самому селі слідів війни ще більше. Ось як усе виглядало одразу після звільнення. Слава Україні! Героям слава! В цьому місці українська артилерія знищила російський КАМАЗ із боєкомплектом. Тут досі можна побачити десятки чи навіть сотні 30-мм снарядів для БМП-2. Ну а тут біля школи росіяни обладнали свою базу, свої позиції, навіть побудували ось тут такий легкий бліндажик, я так розумію, щоб тримати під контролем навколишню місцевість і мати декілька векторів прострілів. А ось цей же бліндаж зараз ще стоїть. Зелене листя та городина приховала частину пошкоджень і вирв. Люди потроху лагодять постраждалі будинки. Тут шифер не був побитий, ви бачили? Там осколки крашені лежать і зараз. То я це сам поставив, шифер взяв, поставив 17 шиферин на хаті, поміняв і 3 вікна поміняв. Володимир Олексійович розповідає, місцева влада допомагає із відновленням, та все ж чоловік покладається на власні сили і готується до непростої зими. Зварив я котла дерев'яного, щоб топити дерево. То я таке вже, і груба в мене є, так що я вже навіть без газу перед зимою. У багатоквартирному будинку поряд живе онука Володимира Олексійовича. Поруч знищений ангар, де росіяни зберігали техніку під час бойових дій. І сам будинок, і двір добряче накривало. Тут вже забросали там, говориться, полками. Микола, теж житель цього будинку, розповідає, сюди ще допомога з відновлення не дійшла. Але полагодити дах та замінити вікна обіцяють із дня на день. Людей обої, потолки все обсипають, така сторона виходить. Квартирах. Вторая квартира, ну, то есть сверху, первая, вторая теж. Угу. Ну, що десь так, чуть-чуть где-то что-то подкапывает, ну, то есть квартиру не попадает, а это, да, сторона. Окна тоже сказали подать заяву до 13 числа, ну, то есть приедут, померяют и привезут. Ну, заяву подали, ну, еще, как говорится, сегодня, вроде как, 15-е, а... Але крім оцих різноманітних руйнувань, видимих наслідків, війна та окупація залишила і інші рани. У Миколи росіяни стратили брата-атовця. Він сюди пішов, типу, ну, щоб нас вивезти звідси. А ми вже зранку були, ну, це 5 число було, да. Ми вже в кінці села були, нас провели. І так з 5 числа, ну, тобто 5 марта ми його не бачили, читай, ну, місяць шукали, вже вроді якісь свідчення були, що він вроді в плену Давиденко, а виявляється там Давиденко тільки другий в плену, там десь в Курській чи в Брестській, ну десь там, коротше, в тих краях. Волонтери знайшли 22 квітня, ну, коротше, через півтора місяця, вважаю, його знайшли. У Демидові тут на голові мішок, і, ну, вистріл в голову. Ну. Майже у кожного жителя села є своя трагічна історія. Якщо будинки потроху відновлюються, городи рясніють овочами, нормальне життя, принаймні на перший погляд, повернулося у Козаровичі, то душевні рани не загоїться ще довго. Руслан Сміщук, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.